Василь Зарева – студент Мукачівського аграрного коледжу. Вчиться на агронома. Каже, навчання хоч і непросте, але того варте. Власний фах вважає дуже перспективним. Мені здається, що агроном – це сама перспективна робота для нашої країни, прибильна і хороша. Інші студенти коледжу цю думку поділяють. Розповідають, професії аграрної галузі стають дедалі популярнішими і попит на них зростає. Іду робити агрономом якусь фірму. Після закінчення 4-го курсу думаю, що буду поступати на вище. Можливо, відкрию свою фермерське господарство якесь. Ольга Гудзувата, завідувач агрономічного відділення коледжу, говорить, їх заклад намагається створити найбільш сприятливі умови для навчання. Особливу увагу приділяють розвитку матеріально-технічної бази. Не можна сьогодні підготувати фахівців майбутнього, які б не мали практичних навиків. До прикладу, агрономічний клас. Тут проходять різні навчання землеробства, технології виробництва і продукції рослинництва. В цьому навчальному класі ви можете бачити і сноповий матеріал, який зроблений чисто студентами нашого коледжу, і зерновий матеріал, де студенти можуть побачити всі види зерна, які ми, можливо, будемо ще вирощувати на наших дослідних ділянках. Знайомлячись з професією квітника-розеленювач, студенти можуть одразу теоретичні питання застосовувати на практиці на дослідно-демонстраційних полях. Це все студенти зробили, що ви бачите, ззаді нас клумбами облаштували самі. Єдине, що виходили з тих рослин, які в нас є. Можливо, вони недорогі, але часом ми будемо їх поновлювати, будемо по можливостям підсаджувати. Студенти залюбки це працюють, самі створюють дизайни, ми обговорюємо це, у нас є гурткова робота якраз по цьому, і безпосередньо на практиці ми практично працюємо. Отримати практичні навички з багатьох дисциплін можна і в лабораторії ветеринарної медицини. Тут студенти навчаються і проводять навики з хірургії, анатомії, терапії, епізотології. Практично на живих організмах або тваринах набирали навики тих лікування хвороби, взяття крові, дослідження різні і хірургічні втручання. Це все тут проходиться, починаючи від профілактики гостроінфекційних хвороб, це тобто туберкулізація, масові прививки, протисказу, дослідження на лептоспіроз, дослідження на бруцельоз, лейкоз і такі інші хвороби. Тут навчається дуже багато студентів з різних областей України – Дніпропетровської, Полтавської, Чернівецької, Івано-Франківської та Львівської областей. Крім цього, каже директор коледжу, їхні студенти мають змогу проходити практику за кордоном. У Німеччині Штутгарт – це фермери, ветеринари, землевпорядники та туристичне готельне обслуговування, студенти, значить, Братислава, Кошице і інші. Нещодавно коледж отримав 7 ліцензій на підготовку фахової освіти. Наші випускники Закарпатської області, інших областей України будуть мати можливість на базі 11 класів за рахунок ЗНО поступати і отримати відповідні дипломи. В тому числі нова спеціальність у нас є, геологія, розвиток та санітарія. А наразі, каже Юрій Садварі, вже готують документи для створення Мукачівського аграрного університету в складі Національного університету біоресурсів та природокористування України. Це буде вищий навчальний аграрний заклад, який працюватиме у західному регіоні.